Чому не розслідуються кримінальні справи щодо злочинів, скоєних родиною Мішалових? Родину Мішалових на нари! З такими гаслами і запитаннями активісти зібрались на мітинг під стіни районного жовтневого суду. Вимагали прозорого розслідування щодо присвоєння бюджетних коштів родиною Мішалових. Мітингувальники переконані, провину за розкрадання грошей планують скинути на інших. 24 сентября слушалось дело касательно фирмы «Мостбуд», «Мостстрой», где директором является некий Игорь Патока, гражданин Патока. Значит, из этого Патоки хотят сделать козла отпущения. А всем известно, что фирма «Мостбуд» является, конечно, бенефициаром является семья Мишаловых. То есть семья Мишалова сейчас, скорее всего, что проплачивает сюда, в суды, закрывает вопросы в Генеральной прокуратуре, в нашей областной прокуратуре закрывает, чтобы это дело закрыть. Аби задати ці та інші наболілі для багатьох питання, рушаємо до голови жовтневого суду пана Вадима Гончаренка. Він у колегії з іншими і розглядає справу Патоки. Нас зустрічає не він, а його секретарка. Добрий день. Дякую большое. Ми чекали і дочекались. Пан Вадим Миколаєвич каже, про Мішалова навіть і не чув. Ніяких справ проти нього в суді наразі не розглядають. А щодо відкриття нових проваджень, киває на інші правоохоронні органи. Суд не є органом досудового розслідування. Суд нічого не розслідує ці справи. Це є поліція, там СБУ, там ДБР, НАБУ, там прокуратура. У підсумку розмови з Вадимом Гончаренком активісти лише упевнились у небезґрунтовності своїх здогадок щодо того, що родина Мішалових може уникнути відповідальності. Станіслав Борисенко, Микита Березін. Про Дніпро сьогодні.